Чудово, це на сцені центр форми Євген Волинський, а за ним стоїть Олесь Ульяненко, був Шура Піпа. Традиційних цінностей. І зараз я викликаю на цю сцену дух іншого видатного прихильника традиційних цінностей Рея Чарльза. І наша наступна пісня присвячується усім жінкам та чоловікам, які тимчасово перебувають у такому форматі буття, як існування парами. Значить, Євген Волинський в центрі, Шура Піпа, Женя Паром, Валерія Маляру. І не вертайся більше, і говори сюди, і не нахуй вже, і зникни назавжди. Що ти кажеш? І не нахуй вже, і не вертайся більше, і говори сюди, і не нахуй вже, і зникни назавжди. Ой, любо, моя любо, що ти така зла? Ти найближча жінка, що в світі була. Як тобі повірити? Я справді мав образитися і нахуй піти. Іди нахуй вже, і не вертайся більше, ніколи сюди. Іди нахуй вже, і зникни назавжди. Що ти кажеш? Іди нахуй вже, і не вертайся більше, ніколи сюди. Іди нахуй вже, і зникни назавжди. О, моя богиня, не поплюж мені кров, бо завтра на ногах я стоятиму знов. Мені це не цікаво, хай буде так, бо без грози ці жінки не прожив і я. Як тобі повірити, я б справді мав образитися і нахуй. Іди нахуй вже, і не вертайся більше, ніколи сюди. Іди нахуй вже, і зникни назавжди. Що ти кажеш, сука, іди нахуй вже. І не вертайся більше, ніколи сюди. Іди нахуй вже, і зникни назавжди. Великий Рахмат.